Двері цієї установи завжди відкриті для людей. Міська організація Товариства Червоного Хреста України постійно опікується нужденними, тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Так, малозахищені категорії населення та люди без постійного місця проживання в зимовий період можуть отримати повноцінне гаряче харчування, влітку – чай та печиво, скористатись банком одягу, а за потреби – отримати ліки. Со 2 января, скажем так, по сегодняшний день к нам обратилось на горячие обеды 413 человек. Это люди, которые без постоянного места жительства, как мы говорили, мало забеспеченных семей. И до сегодняшнего дня приходят люди вчера, которые вот с поезда, с тюрьмы, вот был вчера мужчина, который вышел, пришел. Также в банк одежды у нас обратилось 816 человек. Это люди малозабеспеченных семей, многодетные люди, пенсионеры, которые получают пенсию меньше 2500. За словами Людмили Шкуратової, з початку 2019 року до них звернулось 7 родин, які постраждали від пожеж. За направленням Державної служби надзвичайних ситуацій вони також отримали допомогу. У нас є спеціальний запас вещей, спеціальний запас одіял, подушок для екстрених ситуацій, і ми даємо їм подушки, одеяло, покрывало, постельное. И вот с этого вот запаса мы им даем. Также была там семья, ребенок был маленький. Мы дали одну зимнюю коляску, одну летнюю. Было 7 семей к нам обратилось. И дали детскую, нам люди принесли детскую колыску. Тоже выдали. Співпрацюючи із благодійними фондами, українськими та закордонними, Товариство Червоного Хреста має можливість допомагати багатьом категоріям городян, що цього потребують. Ми отримали від наших благотворительних фонд «Вітер надежди та любові» коляски. Ми видали 17 ходунків, це людям, які нуждаються, інвалідних колясок 12 видали. Спеціальні стулья, туалети для лежачих больних, це 2 штуки, ми їх роздали. Также это стул для душа, 3 штуки раздали. Костыли мы даем на прокат. Мы получили большое количество памперсов, и выдано было с января месяца, с февраля месяца мы их получили, 452 упаковки памперсов взрослых. Эти памперсы выдаются так, значит, в поликлинике врач с ПМСД дает справку, что участковый врач дает справку, что действительно человек лежачий, который нуждается в памперсах. При этом они берут копию паспорта, копию идентификационного кода и справку. Вперше було видано 2 дорослих та 1 дитячий велосипед для людей з інвалідністю. Крім того, було видано 42 продуктові набори людям хворим на туберкульоз та 10 хворим на ВІЛ. Та крім допомоги, яка надається в Товаристві Червоного Хреста, працівники проводять зустрічі із дітьми. Так, вже з початку року разом із працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій проводились акції «Запобігти, врятувати, допомогти», де школярів вчили надавати першу долікарську допомогу. Працівники Червоного Хреста співпрацюють із медичними установами, закладами та організаціями. Адже завдання Червоного Хреста – надавати допомогу нужденним. Та це було б неможливо без підтримки звичайних людей, говорить Людмила Шкуратова. Я хочу сказати огромне спасибо нашим жителям міста Коростеня, які помогают нам. Они приносили вещи, они приносили продукты, есть некоторые, картошку приносили, есть женщина приносила окорочка, даже там по пару килограмм. И хочу сказать спасибо тем, кто приносит также вещи свои, которые... Но единственная большая очень просьба, приносите вещи с понедельника по пятницу в Красный Крест. Мы работаем с 9 до 3 часов каждый день, с понедельника по пятницу. Но в субботу, воскресенье вы их оставляете на улице за калиткой, а их дождь мочит. Люди их там сами раскрывают, а у нас санитарочка сортирует их. И каждый человек может прийти на полочке взять то, что кому надо. Поэтому большая просьба не оставлять под дверями, под калиткой выходные дни, а привезти в рабочее время. Отже, якщо поряд з вами проживає людина, яка потрапила у складні життєві обставини, підкажіть їй про діяльність Товариства Червоного Хреста. Адреса міської організації – вулиця Ольгінська, 9.